Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба, Ігор Попер, клоун СБУ, у. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба, стіну продерявив не одну. Вітання! Мене звуть Світлана, і раніше ви мене на цьому каналі не бачили, тож будьмо знайомі. Але і пісні такої ви раніше теж не чули. Життя постійно підкидає нам щось нове. Ця пісенька – один із багатьох наслідків відео про стеження СБУ за нашою редакцією, яке ми показали цього понеділка. Минув тиждень, багато що сталося, і сьогодні ми спробуємо оглянути і розтлумачити всі ці події. Пісня з них не найголовніша. Але як перестати її наспівувати? Хоча можна і не переставати. Поїхали. Дубі-дубі, даба-даба, стіну продерявив не одну. Почнемо, мабуть, з офіційної реакції. Одразу після публікації розслідування СБУ видала офіційний коментар, який є скороченим варіантом їхньої відповіді на наш інформаційний запит. Відповіді, яку вони надіслали перед ефіром, минулим. СБУ надіслало відповідь. На більшість питань не відповіли, звісно, на частину збрехали. Однією відповіддю мене вибісили настільки, що я аж приїхав сюди. Значить, по юридичній частині пишуть, було якесь кримінальне провадження Нацполіції по якихось дилерах. Не є, а було. Було, коли закрилось, яким боком взагалі до нього СБУ, чорт його знає, немає відповіді від них на цей момент. З відмінностей у публічній відповіді зникла ганебна частина про «провели огляд, нічого не знайшли», через яку довелося купити конторі викрутку. Я купив. Ось викрутка, до неї йдуть різні насадки, вам потрібна оця крайня справа, не забудьте. Всі поставлені питання про те, на якій юридичній підставі проводилася ця операція «Встид», чи є якесь рішення суду, яким можна прикрити цю операцію, так і залишилися без відповіді. А нагадаю, що будь-які дії типу прослуховування і встановлення камер вимагають рішення суду про їх проведення. І ніхто, навіть СБУ, не можна просто з власного бажання поставити вам у кімнати камери. Потрібно переконувати суд, що в цьому обмеженні ваших прав є справжня необхідність. І якщо дозволу суду на це не буде, а його, скоріш за все, не буде, то такі дії співробітників потрапляють під статтю Кримінального кодексу. Наступного дня на сайті СБУ з'явилася ще одна офіційна заява. Вже від імені голови служби. Вона набагато ширша, переважно тому, що наполовину присвячена перемогам СБУ на фронті. З чим ми без жодного сарказму цілком погоджуємося. Власне, сам фільм починається з того, що у нас є дві СБУ. Одна героїчно військова, інша політичне оце. Звільнення очільника ДЗНД не новина. В сенсі, воно дійсно відбулося ще під час зйомок нашого фільму, якраз у тому етапі, коли було очевидно, що ми все знаємо і ми можемо довести. Решта заяви голови СБУ присвячена неприпустимості тиску на журналістів, значущості незалежних медіа. І тим же питанням була присвячена і його зустріч із послами Великої Сімки за день після ефіру. Ось голова СБУ з дипломатами. Це чергова екстраординарна подія, як і попередня зустріч послів з медіа, присвячена питанням тиску влади. Імовірно, зустріч була терміновою і поза плановим графіком, адже замість деяких послів були їхні заступники та співробітники. Все це, безперечно, дуже правильно, дуже необхідно, сильно підтримуємо відсутність тиску на медіа і хочеться вірити, що так надалі правда й буде. Але ці правильні тези дещо підважує інформація, яку публікували колеги, стосовно якої ми вже теж направили запит. Відповіді ще немає, але і підстав сумніватись у її правдивості теж немає. Інформація наступна. У січні, після проведення операції «Встид», але до того, як про неї стало відомо всім, керівника ДЗНД Романа Семенченка і тепер вже легендарного опера Ігора подали на нагородження орденом Данила Галицького. Це нагорода за, процитую, «значний особистий внесок у розбудову України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові».
Орденом нагороджуються за указом президента. І от цікавий момент. На сайті, де всі укази публікуються в хронологічній послідовності, за 29 січня після указу номер 32 одразу йде номер 35. Ставимо на те, що в 33-му або 34-му указі ховається орден для Ігор Оперклоун, СБУ. Уявити, за що б ще, крім стида, на нагородження подали Ігора, просто не вдається. Втім, подавали Ігора на нагородження, очевидно, до того, як всі змогли зацінити рівень його оперативної майстерності. Тож ми направили запит, раптом вже передумали нагороджувати, чи що? Попри все, СБУ хоча б сказало те, що мало сказати. Є структура, яка взагалі не промовила жодного слова, а варто було б. Це, звісно, Офіс, з якого, за нашим глибоким переконанням, і почалася ця історія. Бо інакше доведеться вірити в те, що СБУ раптом посеред усіх своїх військових задач сама і дуже сильно захотіла осоромитися цією операцією. А це, як ми говорили у фільмі, вкрай малоймовірно. Втім, у Офісі вдалися до улюбленої тактики – зникнути з радарів подалі від скандалів. Типу, хай СБУ все вигрібає, якщо вони вже в цю операцію підписалися. Свого часу Володимир Зеленський вже доручав Василю Майлуку якісно провести розслідування, правда, не називаючи, стосовно кого було вчинено незаконні дії. Ну, ми бачимо, що Служба безпеки, на жаль, не те, що не справилася з цією справою, а сама виявилася втягнута в ці слідчі дії. Відсутність реакції президента, звісно, не може позитивно сприйматися ні суспільством, ні нашими міжнародними партнерами, тому хай там із запізненням, але на таку реакцію я би очікував. Ну і поки її немає, СБУ і вигрібає. Причому все, і причетні, і непричетні. Реальність смішніша за всі меми, яких наштампували безліч. За день після ефіру Служба безпеки України оговталася від першого шоку і взялися до оборонних дій. По внутрішніх чатах служби пішли розсилки, які миттєво докотилися до журналістів і з'явилися в інтернеті. Конторі заборонили їздити на Мазераті, заборонили Гуччі і Армані, роликси з Патек Філіпами. Оце справжнє обмеження прав і свобод. До уваги керівників. Прошу виключити використання оперативним складом під час службової діяльності в робочий час брендованого одягу, дорогих годинників, елітних авто тощо. Виключно тактичний одяг. Виконання вказівки під особисту відповідальність керівників підрозділів. Дякую. Передайте особовому складу про недопущення наразі ходити в брендованому одязі, їздити на дорогих авто і так далі. В тому числі і особливо в вихідні дні, оскільки бігуси активно працюватимуть без жодних виключень. Тактична форма і так далі. Та дайте бігусам відпочить, майте Бога в серці, особливо по вихідним. Користуючись нагодою, Денис передає, що край Precision проходить як брендовий одяг, а не як тактичний, що б це не означало. Тим часом, здається, розкрито таємницю Ігора, опера. Після ефіру його впізнали багато колег. Наших колег, в сенсі. Він дійсно активно займався медіа, зокрема проводив співбесіди перед видачею акредитації. І журналісти різних редакцій почали активно повідомляти у соцмережах, що також вже знайомі з Ігорем. Деякі тому, що він витягував їх на зустріч, деякі тому, що він приходив до них у редакцію. Згадали і те, що, за словами Ігора, йому доручили займатися всіма журналістами. І є чуєчка, що тепер вже легендарний тех Ігор Кравченко, СБУ клоун, поставив йому хтось із журналістів, до яких Ігор приходив знайомитись, у такій звичній всім журналістам манері ДЗНДшників знайомитись. Раптом автор цього тегу нас дивиться, маякніть. В нас є для вас чисто символічний подарунок за кращий мем року. Мемів після ефіру наштампували промислову кількість, але якось не дуже зрозуміло, як їх всі вам в цьому відео показати, тому давайте про менш приємне і більш серйозне, а саме заголовки у світовій пресі. Журналісти кажуть, що Служба безпеки України стежить за ними. Українські медіа стали мішенню для інформаційної армії Зеленського. Співробітника української розвідки звільнили через стеження за журналістами. Ось це результат роботи Департаменту захисту національної державності. Осоромити національну державність по всьому світу. Це ті сумні наслідки, про які ми говорили у фільмі.
Тепер про частину, в якій на якісь реальні наслідки чекати оптимізму не вистачає. А саме про розслідування кримінальних справ, які порушили і Нацполіція, і СБУ після того, як стало відомо про незаконне стеження за журналістами. Після ефіру стало якось остаточно зрозуміло, що СБУ навряд чи дуже завзято розслідує саму себе, і Офіс Генпрокурора перевів цю справу у Державне бюро розслідувань. Тут можна поставити цілком справедливе запитання, чому це зробили лише після нашого ефіру? Хоча абсолютно всім було відомо про стеження СБУ ще до цього. Не дарма ж очільника ДЗНД звільнили ще у січні. Туди ж у ДБР передали і справи, порушені Нацполіцією за втручання у приватне життя. Юридично все виглядає правильно, однак не секрет, що ДБР максимально підконтрольна Офісу і Татарову структура. І в ситуації, коли така структура розслідує дії спецслужби, яка вчиняла їх, вочевидь, на прохання самого Офісу, скажімо так, складно уявити, що слідчий ДБР викликає Ігора і питає його, хто тобі віддав злочинний наказ. Ігор чесно відповідає. І потім приходить той, хто віддав наказ, відповідає на це ж питання, потім приходить той, ну і так далі, аж до тієї особи, яка і придумала все це шапіто. Складно уявити, як мінімум тому, що в цієї особи керівник слідчого ДБР на швидкому виклику. Щоб не закінчувати на такій мінорній ноті, щоб не думали, що єдиним наслідком, крім позору на весь світ, буде те, що очільника ДЗНД викинули з робочих чатів і все. Сформулюємо так. Ми направили в СБУ запити щодо подальшої долі виконавців цієї операції, а ДБР ще попитаємо про замовників. І доки ці відповіді не з'являться, лишається трішечки простору для оптимізму. Його зовсім мало, звісно, але в усій цій печальній історії є і беззаперечно радісні моменти. Наприклад, дії українського села. Місце проведення цієї операції. У фільмі не було змоги подякувати їм за підтримку і допомогу, але оцініть, наскільки ж круто, коли, розуміючи, що йдуть проти цілої СБУ, в готелі діляться відео, розповідають на камеру про всі події і взагалі вчиняють правильно. Це дуже круто і ми дуже вдячні. І ще один позитивний момент. Редакція Bihus.info стає більшою. Тому у цьому відео ви бачите мене. І знімаємо цей випуск ми не на телефон, отже, оператори теж у нас є. І це означає, що редакція працює і посилюється, і буде ще більше відео, ще більше викриттів. І це завдяки вам. І тут у Твіттері питали, чи буде голосування за найкрінжовіший момент із розслідування Bihus. Звісно, буде. Оголошуємо його відкритим і чекаємо ваші варіанти та меми у коментарях. Дякуємо, що ви з нами. Па-па!